До свята Миколая Богуславська громада підготувала низку заходів для дітей у сільських закладах культури, бібліотеках, ліцеях, садочках. Та головне свято відбулося в Богуславському міському будинку культури. Ми цьогоріч вперше відзначаємо різдвяно-новорічні свята за новоюліанським календарем, тож День Святого Миколая припадає на 6 грудня. Цього дня в будинку культури для дітей пройшла передноворічна музично-розважальна програма «З краю в край ходить Святий Миколай». Вихованці Богуславської школи мистецтв подарували присутнім низку новорічних пісень. Для дітей Богуславщини працівники відділу культури підготували майстер-класи з виготовлення новорічних іграшок, розваги, ігрові атракціони та руханки. Ельфи у виконанні учнів ліцею номер 1 Яценко Анни та Саманіної Каті не лише забавлялися з малечею, а й пригощали гостей смачним духмяним чаєм. В розпалі свята до дітей завітав Святий Миколай у виконанні осадчого Михайла разом з своїми помічниками, веселими звірями. Рятами, ролі яких виконували Тимошенко Олена та Цицар Любо. Дорогі мої діти, я прибув до вас сьогодні сонячного раю, і для кожної дитини я подарки маю. Вітання та подарунки від Миколая цього дня отримали всі слухняні діти. Та спочатку потрібно було прочитати новорічного вірша чи заколядувати. Святенький Миколай, ти не поспілюваєш, я на тебе помолюся, і тихенько пригонюся, щастя дай моїй родині, і поханку дай. На новорічному святі відбулося підведення підсумків онлайн-фотоконкурсу «В очікуванні Святого Миколая», в якому взяли участь діти нашої громади віком від 4 до 12 років. Конкурс тривав з 1 по 6 грудня і за кількістю вподобаєк було визначено переможців. Третє місце зайняв Дрозденко Вадим. Хлопчик бажає захисникам найскоріше подолати ворога і тому допомагає майстриням, які плетуть сітки для військовослужбовців з усіх своїх дитячих сил. Йому всього-навсього 9 років, а я гадаю, що він справжній герой. Дякуємо тобі! Оплески! А 12-річна Софійка Бабій з Богуслава допомагає волонтерам з села Чайки. Ліпить вареники, її навчила бабуся і мама, тому вона готує їх для наших захисників. Софійка, де ти? І в неї ще є менша сестричка. Ми їх вітаємо оплесками! Вподобайок, безліч коментів. Отримала 10-річна Дар'я Коломієць, яка у вільний час допомагає плести сітки для захисників. Ми вітаємо Дашу оплесками і вона в нас переможе в цьому конкурсі. Гучні оплески, де ваші ручки? Свято для дітей та дорослих провели студентки Богуславського коледжу імені Івана Семеновича Нечуя Левицького, Сергієва Анна та Каракасян Мар'яна. Вдячні Збройним силам України та нашим незламним воїнам за можливість проводити цей захід.